Тому що рани були не суміжні з життям, але просто тому, що не було
Але під час дебатства останньої групи перевірки ці
będzie pracowany na pełno podróżnik, bo to nie jest podobny medyk Ministerstwa Obrony Terytorialnej, z którego będzie się pokolenie grupa. A w Sinci pomoże pracowany fakt, kiedy będziemy w Ameryce. I to było każde podpisanie do chińskich ugód, bo sotni parany, które ich wyzły na Ukrainie, na fantazji w takim. I personażnie, które widzę, byli w serii. Chociaż wkłady to dużo głos. Я провалив. Тоді прийшли ми бойове хрещення. І після цього знову ж таки, от весь час Господь нас якось відкривав нові напрямки, і ми навіть не думали, це чесно. Знову всі рятувати наших героїв, наших захисників. Але коли тебе це пройшло, ми відкрили для себе кілька інших, що про які такі ж люди, як усі, не страждають тільки від куль, я перепрошую, від застуження моєї, від того ж геморою. Насамперед.
переписку. Відповідно, ніколи не було ентузіазму, святкуючи нашу річницю, з якою встретили грудня традиційна, коли перший раз вийшла на сцену. Я думаю, що час стане. Але знову знаходяться люди, знаходяться ці золоті серця, християнські серця, які їдуть на схід, залишають свою роботу, свої зручні кабінети, своїх пацієнтів. Бо на сході з грудних рахунок, в кращому разі, лікарняних палатах цих лікарів, а так з солдатами, що колись наші дні провели цілий місяць під землею, коли даже 44-ї бригади. Сьогодні це більше 500 медиків добровольців, починаючи від санітара швидкої, закінчуючи завідувачами кафедри Одеського, Київського, Львівського університету, іноді головні лікарі, іноді, до речі, лікарі навіть ось цієї урядової лікарні, яку американського голови депутатів. Високого ранку. Тобто дуже дивно весь з деяким регіоном, як казав, де вся соціальна драбина від саме простих людей, які навіть не вчили, ну, водій санітарно, тому що знаєте, якийсь мінімум, до людей, які є просто авторитетами там національного часу і міжнародного часу. Ми вели статистику, звичайно, точно, але тепер ми вже знаємо, що через руки наших лікарів прийшло більше 50 тисяч пацієнтів. Це дуже велика цифра. Колись ми відповіли ті сосуди, комусь врятували кільці, кількість спасли життя. Бо були випадки, коли, скажімо, наші судові хірурги були єдині в комісії. Ну, альтернатива була йти за тим парами кільцівського хвороба або протезувати суди. От під Артемівська, тоді під час Дебальцівської битви наші двоє судові хірурги були єдиними фахівцями. Бо пану іменем 6 місяців хлопців ходять на свої, мають свої руки саме за ним. Ну, і це ще раз показує останнє, що я хочу збирати перед тим, як ми знаємо, що насправді у цій нашій групі люди опустоюсь, яка це насамперед людина. Вона проявила, як Христова страждання скрепше, таке в українському народі, яке самі собі, можливо, не наздогадувалися, наздогадуючись, не бачили, але ж це добровольство. Добровольчі рух, волонтерські рух – це дійсно те, що, напевно, було і залишається найбільшою знакою для Путіна. Чому люди самі пішли, чому пенсіонери часто останні копійки віддавали солдатам, медикам, волонтерам, чому там моя мама пенсіонер, належачи після операції, сказала шкарпетки для наших воїв. І це ритуально. Ритуально, тому що ми були сьогодні, будучи реальні, в 2014-2015 році було зрозуміло, що в історії набагато більше сил засобів. Але очевидно було з того боку розуміння, що тріумфально наш кузов буде гріти земля і це буде пиром перемоги. Я думаю, що насправді це дуже нагадує реальну американську історію. Це ми їздили в день у Філадельфію, яка була прикладі кого. І я згадував це фільм «Пеппіо» з партизани, по суті, добровольці, молодченці американської лінії регулярних війська, бо вони регулярні американські війська. І коли американці намагаються пояснити, що коїться в Україні, напевно, це дуже схоже, коли там
дуже щодо. Вони нас із наших спонсорів останній рік більше. Майже 100% це ми продовжуємо нашу діяльність. I want to share the bigger part for your hospital, for our
They want him to place. This is my traditional, some of them more traditional Byzantine style, some of them more Baroque style, but on the right side, that is very strong guidance, strong piece of art. You see, yes, the marks of war, you see how this transform, in fact, in the real world. It contained something, tools of killer, tools of death, and after we bring this armor boxes to our list, they transform it in some symbol of the resurrection, symbol of the humanity, symbol of the Christianity. And finally, this is not just symbolic transformation, because when we sell them, the money we got for it was here in people. So we have a very fantastic, to my mind, project, and very symbolic. So, if you the immigration, but always stay here until the sun. If you decide to buy some items, go to him, go to me, we discuss. I believe we find the commonest acceptable solution. And thank you so much for this fantastic interview, because I know that people want to live in peace, people want to make something good, want children to build churches to build their home, but unfortunately they are still in the state of war. Every day, every week, some Ukrainian soldiers can see their population killed by these mines, shells, bullets, and things like that. So this is a very good thing from just a couple of figures for this last war. I don't know exactly what about the deficit of the language. Workers in the front line last night, but when I saw the headquarter of our armed forces about here, it was deficit, like of more 1,300 medical workers in the our armed forces, just in the armed forces. In the civilian medicine, in the so-called special operation forces, about 40 medical position are still unhappy. It is quite clear, because if you work in Kiev, without chair, without any stress, you play as well as you work in somewhere in the past. 500 meters from the line to the last checkpoint. So, I call it here, it's a very up to time, it's an up place. Thank you very much. Tell your friends, tell your brothers and sisters in Christ. We are very poor. Yeah.
More information about the work of our colleagues, about this project.